Нестерпний сморід, величезні мухи і щурі. З цим доводиться співмешкати жителям багатоповерхівки на Молодіжній, 23. А все через систематичне невивезення сміття з-під їхнього будинку. Посмотрите, яке літо. Жара, мухи. Это все они, такие мухи в комнате, что это вообще в кухне. Кидали бы уже и далеки, бы мы не гойкали через балкон. Люди добрые, то сделайте что-то, школа рядом, вот сделали переход для школьников. Тут же такая зараза. До тих пір, поки в нас якась хворота не вискочить, я не знаю, що тоді вже пізно буде. Місцеві жителі нарікають, така ситуація склалася не вперше. Серед бруду їм доводиться жити роками. Поки не починають галасувати і вдаватися до жорстких методів, ніхто не звертає на них увагу. Востаннє просто перекрили дорогу, настільки нестерпно вже було терпіти. Тут десь з півгода тому назад, тут була така катавасія на цій площадці, тут перекрили дороги, тут стояли машини. От Танін брат Сережа, він був депутатом, він здесь такое наделал шума, я сначала не поняла, что происходит. А потом увидела, так было. Две сутки здесь чистили все. Машины стояли, вывозили эту грязь, сушняк. Вот это. Прошла неделя. Повторяється то же саме. Відповідальних, як це не дивно, знайти не вдається. АВЕ, організація, що займається вивезенням сміття у Мукачеві, каже, що повинна прибирати лише непотрібне на відстані 5 метрів від баку. Все, що далі, не в їхній компетенції. Зачистять площадку 5 метрів, а що вже, я кажу, якщо вже 6 метрів мусор, то вже їх не касається. Громадяни звернулися і в ІТВ-сервіс «Плюс», куди сплачують кошти за прибирання прибудинкової території. А він сказав, що тільки забирають, якому забирають. Брати гроші, але вони не хочуть витрачати грошей на транспорт. Що треба цей бензин закупити, найняти транспорт і вивезти мусор. А поки АВЕ і ТВ-сервіс «Плюс» ділять обов'язки, жителі багатоповерхівки продовжують потерпати від сміття. І знову ж таки, жертвами суперечок між офіційними інстанціями стають прості громадяни. Сміття на вулиці Молодіжній, судячи з усього, не збирається прибирати ніхто. А скоро початок місяця, люди одержать рахунки за комунальні послуги, які не надаються, але оплачувати за які доведеться.